Терміново в номер. Епідемія підпалів охопила весь Київ. Горіли Поділь, Старокиївська дільниця. Хвиля пожеж шокувала простих киян. Донедавна мирне місто перетворилося на жерло вулкана. Після виходу статті про пожежі в кабінеті репортера газети «Київський листок» Спиридона Шевельова пролунав дзвінок від представника страхової компанії Михайла Кичина. Він наполегливо просив про зустріч, аби повідомити сенсаційні деталі таємничої епідемії займань і про банду так званих паліїв. Зустрічі вирішили не відкладати. За годину пан Кичин мав прийти в редакцію. Історія виникнення страхування пов'язана зі страхом. Страхом людини перед вогнем. Убезпечення на випадок пожежі – найдавніший вид цих послуг. Перше російське страхове від вогню товариство заснували 1826 року. На початку ХХ століття такі компанії оперували капіталом майже у 200 мільйонів рублів, а вартість застрахованого майна становила понад 20 мільярдів. Смакуючи наперед зустріч із таємничим незнайомцем, Шевельов вирішив переглянути свої нотатки. У стосі списаних блокнотів він знаходить оповідь про один підозрілий підпал. Якісь злочинці пустили Червоного Півня в кабінеті слідчого, аби знищити карні справи. Двоє молодиків проникли через вікно у відділок поліції, розлили пальне і підпалили старе лахміття, яке принесли із собою. Цей випадок мало нагадував останні київські пожежі. Єдине, що було спільного, тоді поліції теж не вдалося виявити паліїв. Приемы, которые они использовали, были очень квалифицированы, и поэтому они практически не оставляли доказательства. И для полиции при расследовании было очень трудно найти вещественные доказательства и установить поджигателя. «Це все не те», – сказав сам собі Шевельов і згорнув блокнота. До підпалу поліційного відділку явно причетні карні злочинці. А нині в місті підпалюють будинки поважних людей, у котрих нічого спільного не може бути із кримінальним елементом. Журналіст навіть не уявляв, як близько він від розгадки підпалів. Та його зараз більше цікавила зустріч із представником страхової компанії. Человек, который своим звонком заинтриговал Шевельева, был присяжным поверенным. По сути, это был адвокат на государственной службе. Закон давал им значительную независимость от начальства, а судебный устав требовал принятия на такую должность человека с незапятнанной репутацией. Поэтому таким людям и можно было доверять. Михайло Кичин справді виявився приємним джентльменом. У кількох судових процесах він відстоював інтереси Північного страхового товариства. І першим звернув увагу, що суми відшкодувань, згідно з останніми справами про пожежі, значно перевищують вартість згорілого майна. Наприкінці 19 століття колишні київські окраїни урочища, зарослі лісом яри, активно розчищали і забудовували садибами. Вартість землі злетіла до небес. Система кредитування тоді була така, що, жартували обивателі, будь-який жебрак міг звести свій прибутковий будинок. Утім, дуже стрімко настав і крах. Предложення зашкалило. И начала падать вот это вот, падать стоимость жилья, дома построены не заселялись, арендаторов не хватало, и начался вот такой вот быстрый кризис. То есть те, кто успел где-то к 1901 году, допустим, купить землю, приготовиться к строительству, они вдруг увидели, что их денежные вложения себя не оправдывают, что они были на грани, может быть, даже разорения. Проте, як то кажуть, біда всього навчить. Представники місцевого криміналітету за допомоги засланих козачків зверталися до домовласників, які зазнавали збитків, і пропонували нехитру схему псевдопідпалів. Під
час екстреної наради у градоначальника помічник прокурора Куханович навів жахливі факти про епідемію пожеж. Тільки за останній місяць згоріло 20 прибуткових будинків та 3 недобудовані маєтки. Власники одразу ж подали позови до страхової компанії на суму 50 тисяч рублів. На вулиці Межигірській дотепер стоїть прибутковий будинок купчихи Ривлін, котру притягали у справі про підпали й страхові виплати. Інше відоме розслідування стосовно орендарки крамниці Мені Пачетар навіть закінчилося судом. У нього був магазин мебелі на контрактовій площі, рядом з нею. І от доказали, що був умисний поджог з цілею отримання страховки, і це Мені Пачетар, доволі солідна купчиха, отримала 3 роки тюрми. Під час розмови з Кичиним Шевельов дедалі більше схилявся до думки, що до підпалів будинків причетні одні й ті самі люди. До того ж, ця банда дуже професійна. Бо зі слів Кичина випливало, що довести очевидне шахраювання в суді жодного разу не вдалося. Зрештою, журналіст вирішив почати власне розслідування. На чолі міських слідчих стояв Георгій Рудий, легендарна постать, один із засновників розшукової справи в третій столиці Російської імперії, як тоді називали Київ. До нього й подався Шевельов, сподіваючись почути деталі поліційного розслідування. Рудий Георгій Михайлович народився 1863 року в селянській родині. Реорганізував київське розшукове відділення на західноєвропейський зразок. При Рудому в поліції з'явилися антропологічний кабінет, система обліку злочинців і кінологічна служба, вперше застосована дактилоскопія. Відома як автор першої в Росії найдокладнішої інструкції чинам розшукової поліції. Рудий охоче розповів Шевельову все, що йому відомо. Поліцію також дуже непокоїть пожежна епідемія. Ще коли був становим приставом у Васильківському повіті, Рудий з'ясував, що 70% застрахованих будівель рано чи пізно згорали. Причому деякі займалися по кілька разів і були оцінені на завищені суми. Під час невимушеної розмови Рудого і Шевельова на іншому краї міста непримітний чоловік вже розлив пальне по підлозі і стінах флігеля. Ще мить і спалах шведського сірника започаткує новий розділ справи про підпали. Как ни странно, но своим нынешним видом, планировкой улиц и каменной застройкой, Киевский Подол тоже обязан пожарам. Во время страшной катастрофы 1811 года этот район полностью сгорел. Местные жители, побросав имущество, спасались на холмах и бежали на Оболонь. Те, що нині називають Подолом, на початку 20-го століття ще ділилося на два райони. Власне Поділ, багатий, торговельний, і так звану пласку частину, за канавою, за вулицею Нижній Вал. Зізнатися, що ти з-за рову міщанину було соромно. Якщо пам'ятаєте в фільмі «За двома зайцями», коли представляють Голохвастого, то кажуть, що він парикмахер за канавою. А за канавой вот эта плоская часть, она была, конечно, менее престижной, менее значительной. Там до поры до времени строились не слишком важные дома. И только уже после строительных горячек, когда земля в Киеве очень сильно подорожала, и плоская часть тоже начала застраиваться крупными каменными строениями. Но это уже было где-то на исходе 19-го, в начале 20 века. Рудий одразу повідомив Шевельова, що жодних фактів про останні підпали в нього немає, бо це таємниця слідства. Та, зважаючи на заслуги репортера і особисті приятельські стосунки, простяг журналісту папку із документами щодо давніх справ про пожежі. Втім, прочитати їх Шевельов не встиг, бо надійшло термінове повідомлення про займання у флігелі якогось вершуби. Когда Шевельов прибыл наконец на пожарище, ему открылось удручающее зрелище. Кичин лишь разводил руками и смог показать ему только догорающие угли. Когда наконец-то прибыли пожарные, они сконфуженно сообщили, что, мол, ехали тушить какой-то сарай, а поджигатели их снова обдурили. Пожежную частину вперше створили в Києві 1832 року. Належала вона тоді до поліції. На початку 20-го століття вогнеборців передали відомству міської думи. Та служили вони особисто його імператорській величності. По
Пожежна частина на Подолі, звідки рятувальники виїжджали гасити садибу Вершуби, стоїть їй дотепер. Особлива система оповіщення давала змогу дозорцю на Каланчі дати сигнал пожежникам в інших районах міста. Если где-то в какой-то части Киева загорается, то есть дозорный с Каланчи видит там дым, характерные признаки пожара, он поднимает на своей Каланче, специально для этого была мачта, определенную комбинацию, вот были в Киеве такие кресты и шары. И эта комбинация четко однозначно определяла, в какой части Киева пожар. Угледівши такий сигнал з усіх пожежних частин міста до місця займання, вирушала вогнева сторожа. Палії чудово про це знали і фактично використовували систему собі на користь. В другому кінці міста, або ж там в другому місці, бралось таке нежиле приміщення, сарай, і обливався керосином. Там бросали резину для того, чтобы, когда она поджигалась, то она очень сильно горела с таким черным дымом. И поэтому пожарные, которые выезжали на этот пожар, значит, сначала ехали на этот объект тушить, а в это время поджигался дом. На згарищі до репортера підійшов перемазаний сажею чоловік у самому спідньому. Він поскаржився, що вискочив лише у білизні і все втратив, так раптово і сильно все спалахнуло. Постраждалий сказав, що винаймав тут квартиру. А хазяїн будинку, невідомо де, відсутній вже днів зо два. Чоловік просить подати що-небудь на гори. Шевельов, розжалоблений, простягає йому рубля. Были случаи, что когда домовладельцы, ну, особенно вот ночлежек, там, квартиры, которые не давали уже дохода, значит, и хозяин принимал решение, значит, получить страховку за этот дом, то жильцы даже не предупреждались о том, что, ну, естественно, что будет поджог. И поэтому, когда ночью эта гостиница начинала гореть, то жильцы, говорится, в одном белье выскакивали с окон и таким образом в ужасе убегали с места происшествия. Повернувшись зі згарища, Шевельов згадав про документи, які дав йому Рудий. Переглядаючи фото заарештованих тоді злочинців, репортер від подиву ледь не випустив одне із них з рук. У чоловіку на знімку він упізнав того самого погорільця, котрому із жалю подав гроші. Григорій Аронов, 1865 року народження, міщанин. В картотеці розшукового відділення поліції значиться квартирний крадій. Аронова ловили на крадіжках білизни з горищ, а також цінних речей із передпокоїв заможних квартирантів. Шевельов спешит назад к пожарищу. Дворник сообщает ему, что погорелец из флигеля насобирал денег по соседям и сочувствующим и пропивает их в монопольке на Андреевском спуске. После реформы министра финансов Вітте держава отримала монополию на торгівлю хлібним вином – горілкою. А для її продажу виділили спеціальні будинки. Кожна пляшка була заклеєна сургучем із печаткою. Стіни монопольки на Андріївському і дотепер зберегли пам'ять про її відвідувачів. І кожен, виходячи з монопольки, коли хотів одразу опрокинути собі в рот її содержимое бутылки, він обдирав об кирпич вот так вот этот сургуч і тут же мог эту бутылку вже випити. Так що вот эти вот лунки прямо в кирпиче, вот они свидетельствуют, что здесь когда-то давно выходили отсюда многочисленные жаждущие. Як і сказав двірник, Аронов стояв біля монопольки і був добряче п'яний. Дізнавшись, що Шевельов не з поліції, почав запевняти репортера, що не причетний до підпалу флігеля. Потім ще відсьорбнув просто із пляшки і взявся базікати про те, що давно покинув кримінал та дещо може розповісти про методи роботи паліїв. Брали мішочок із огнезажигательною смісю. Значит, вставляли туда фитиль длиной там с метр и вешали там
на чердаке или в нескольких местах, для того, чтобы, значит, поджечь с нескольких сторон. И поджигали этот фитиль. Он горел где-то там, был рассчитан на определенное время, там, на 20, на полчаса. И за это время они, значит, убегали. Зрештою, вже дуже п'яний погорілець шепнув Шевельову, якщо репортер хоче знайти справжніх підпалювачів, то хай поїде у бровари. І першому ж візникові натякне, що йому треба дещо запалити. Первый же извозчик в Броварах сразу понял, в чем дело, и отвез их к некоему купцу. Купец представился Афанасием Зотовым. Он выслушал внимательно, в чем дело, а потом предложил Шевелеву следующее условие – 10% от страховой суммы за оказанную услугу. В группе четко были распределены обязанности, то есть специализация. Значит, одни были разведчики, то есть предварительно и шли на разведку, разведывали, где, что, как. Вторая группа специализировалась именно сами поджигатели, пиротехники. У ті часи не складно було знайти агента, котрий погодився б за невелику суму грошей застрахувати від пожежі будь-яку халабуду. Часто такі люди жили у провінційних містах, тому навіть не бачили, що саме вони страхують. Все залежало від кількості відсотків, які отримував агент від оборудки. Зі звіту про діяльність розшукового відділення Київської поліції. 1903 рік. Страхові агенти, як відомо, постійної платні не отримують, а працюють лише за відомий відсоток від суми страхування. Отже, в інтересах самого агента страхувати майно якнайдорожче. Окремі випадки шахрайства також зафіксовані і під час страхування життя. Известен вот классический знаменитый случай с Марией Тарновской, о которой много рассказывали, и в наше время ее часто вспоминают, когда она одного из своих поклонников уговорила застраховать свою жизнь в ее пользу на очень крупную сумму, по-моему, там шла речь о полумиллионе. И затем другой ее любовник, этого, значит, бедного графа Комаровского, застрахованного, и убил. Шевельова несподівано викликали до родного. Той обурено показує репортеру скаргу на нього від господаря згорілого флігеля Вершуби, де йшлося, що Григорій Аронов вимагає від нього гроші, погрожуючи розповісти про підпал, який буцімто влаштував сам власник. При цьому шантажист посилався на Шевельова, котрий у разі невиплати напише про Вершубу викривальну статтю в своїй газеті. З великими труднощами журналісту вдалося спростувати звинувачення і переконати Рудого, що Аронов – звичайний нугеєр. Саме під час сплеску київських підпалів і з'явилася нова класифікація дрібних здирників – нугеєри. Ці люди після пожежі зверталися до господаря і заявляли, що, мовляв, він сам влаштував підпал. І вимагали гроші за мовчання. Багато хто з домовласників воліли віддати невеличку суму, щоб не втратити значно більшої, згідно із страховкою. Найбільше від псевдопаліїв постраждала відома в Києві контора «Товариство взаємного страхування». На цьому полісі видно, що не тільки компанія, а й влада міста гарантує майно на неймовірну в ті часи суму – 100 тисяч рублів. Та ця контора швидко збанкрутіла и припинила свою деятельность. Во время допроса Аронова и очной ставки с представителем страхового общества Кичиным последний подтвердил, что хорошо знает Аронова. Мол, тот не раз обращался к его коллегам, чтобы предоставить за определенное вознаграждение ценнейшие сведения о поджигателях. Дело в том, что страховые компании создали общий фонд, из которого платили любому хорошие деньги за информацию о поджогах и недобросовестных страховщиках. Повторний слідчий експеримент показав, що підпал флігеля пане Вершуби скоїли з кімнати, в якій мешкав Григорій Аронов. На допиті затриманий розповів, що він до злочину не причетний, а все скоїли Полякевич і Морговський. Вони прийшли до нього на квартиру з якимись суліями і вузлами. Наступного дня, за його відсутності, вони підпалили флігель, після чого зникли. Далі поліціянти склали план упіймання паліїв. Для цього вирішили використати броварського купця, із котрим раніше зустрічався Шевельов. Знайшли підхожий будинок і застрахували його під борговий вексель. То була звичайна схема розрахунків із підпалювачами.
Коли підручні купця йшли на справу з усім піротехнічним багажем, їх зупинив городовий. Потім тих доправили у відділок. Це були ті самі знайомі Аронова – Полякевич і Морговський. Поліції дуже повезло. На одній з квартир знайшли тетрадь, в якій преступники вели запись, какие дома они поджигали, сколько брали, то есть бухгалтерский учет вели. И вот эти записи очень помогли следствию в добывании доказательств и привлечении преступников к уголовной ответственности. Відомості з цього зошита дали змогу поліції санкціонувати інші розслідування. Було заарештовано багатьох причетних до злочинів. Справою навіть зацікавилися у Санкт-Петербурзі. Судовий процес проти підпалювачів тривав близько 2 років. Домовласники вдавалися до будь-яких хитрощів – від підкупу свідків і очевидців до погроз і залякувань. І поступово справа паліїв почала розвалюватися. Шевельов, описуючи те, що відбувалося в суді, зазначає, що вже сам плутається у свідченнях домовласників, ногейрів, підпалювачів і заявах адвокатів. Здавалося б, неспростовних доказів 32 підпалів, скоєних бандою зброварів за договорами із господарями, суд просто не врахував. Причина сміховинна під час складання протоколів допиту свідків і звинувачуваних не зважили на деякі юридичні аспекти. Кияни ж чудово розуміли, що від цього процесу пуття не буде. Всього по ділу проходило около 100 чоловік. Причому, главарям все-таки удалось скрытися, тому що коли почалися перші арести, вони виїхали за границю і таким образом избежали ответственности. Кроме того, многие домовладельцы также ушли от ответственности, потому что во время следствия основные доказательства это были показания свидетелей. Слідство так и не смогло довести факт навмисного підпалу флігеля Вершуби. Господарю вдалося переконати поліцію, що буцімто Полякевич і Морговський із власної ініціативи спалили горішні приміщення, аби шантажувати його, як вже намагався чинити Аронов. Після цього Вершуба виїхав з міста. Ганьба правосуддю! Серед засуджених у справі паліїв виявилися лише затримані на гарячому Полякевич і Морговський, яких засудили на 2 роки ув'язнення в тюремному замку. Григорію Аронову, якому інкримінували посібництво паліям, дали всього 1 рік в'язниці. Після гучного процесу паліїв, що закінчився відвертою ганьбою для правосуддя, Київ знову зажив спокійним розміреним життям. Пожежна епідемія припинилася, а страхові компанії змінили порядок своєї роботи. Начали прописывать прямо в уставах и доводить до сведения тех, кто хотел застраховаться, и прямо писали это на оборотной стороне страховых полисов, что если, допустим, застрахованное имущество застраховано на сумму заведомо больше, чем его стоимость, то такая страховка считается недействительной, что премию за нее платить не будут. А за рік після київських пожеж Шевельов випадково зустрів на вулиці біля тієї самої монопольки Григорія Аронова, який майже спився. І тут журналіст, котрий розумів, що роль Нугейра у справі паліїв не така вже й незначна, як вирішив суд, поставив запитання, яке надавало йому спокою. Хто був ватажком банди підпалювачів? Аронов гірко усміхнувся, махнув рукою і сказав: «Гаразд, слухай. Я людина пропаща, так і дивись, не сьогодні-завтра помру». Насправді, власник згорілого флігеля Вершуба – колишній злодій на прізвисько Сова. Саме він зі своїм поплічником і спалив кабінет слідчого, де лежала його особова справа. І саме Сова розробляв плани майбутніх підпалів. Шевельов зрозумів, що Сова зміг накопичити чималі гроші на псевдопідпалах і, певно, заможно живе десь за кордоном. Дивіться у наступній програмі. У Києві невловимий аферист під виглядом представника паризької ювелірної фірми збуває підроблені діамантові прикраси.
Авантюри прокручуються настільки професійно, що найкращі сищики Російської імперії не можуть зрозуміти, як аферисту вдається обкрутити навколо пальця досвідчених київських ювелірів і оцінщиків діамантів.